центру. У Львові відкрили меморіальну таблицю, присвячену видатним землякам – блаженній монахині та видатному мікробіологу. Коротка біографія Марії Антоніни Кратохвіль та Людвіка Флека відтепер буде на фасаді Львівського ліцею номер 21, який розташувався у будівлі, з якою було пов'язане життя обох великих львів'ян. І сестра Марія, і Людвік Флек були католиками, отож участь у відкритті меморіальної таблиці запросили взяти архієпископа Львівського М'ячеслава Мокшицького. Сестра Марія Антоніна Кратохвіль належала до ордену сестер шкільних Денотердам, які провадили в цій будівлі освітній заклад. Поряд працював над розробкою вакцини від тифу Людвік Флек. Обоє зазнали переслідувань під час німецької окупації. Монахиня передчасно померла після важких випробувань у в'язниці, куди її запроторили гестапівці. У 1999 році папа римський Іван Павло II беатифікував Марію Антоніну Кратохвіль. Біографія Людвіка Флека теж дивовижна. Він чудом пережив Голокост у львівському гетто, після війни працював імунологом і зміг залишити після себе величезний доробок напрацювань у галузі імунології, бактеріології та діагностики інфекційних хвороб. Так.